Прогноз погоди на середу, 30 серпня. Схід сонця 6 година 8 хвилин, захід 19 година 36 хвилин. Місяць у стрільці, 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 7,8. В Миколаєві був зафіксований у 1966 році, а найвищий – плюс 38,1 у 1956 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 30 серпня 2017 року в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ї години дня в місті сягне позначки 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 39%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а вдень плюс 23 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 23 градуси.